на голову балаклаву, наручники, ми ж посадили. Куди позвонить, кажу, потім позвониш, і все. Отут у нас висіли хлопці фотографії атовців, то я їх всі зібрав та попалив, тому що моя баня. Хоча у них списки були, коли мене били, питали, то вони вже знали це все. Не знаю, якщо чесно, отак ходю-ходю. Якщо ніхто нам не поможе, то ніхто його не зробить. Оцей магазин перший раз пограбували орки. Ну, всі сказали, щоб розуміли, через контору, там, ну, 50 метрів. Дівчатка приходять, у нас КЧП. Приходжу, двері акуратно отсібнули. Ну, нічого не розбито, записочка лежала, не знаю, де вона ділася. Десь, мабуть, може, є у дівчат. І написано, простите, сильно кушати хочеться. Потім розплатиться, і все. Пройшло 3 дні, опять ЧП. Приходять, двері вже виламані, там пиво побите, нагажено, коротше, все отако. А в тому зданні все влазили в квартирному цій. Там теж магазин у нас внизу був, а в них другий етаж є. Коли залізли, там де вирвані двері, ну і штик-нож загубили. Ну це ж вони понаїдались, понапивалися, а внизу наложили 3 або 4 кучі ще руськими своїми тими таки. Ну, що рішення яке? Рішення, треба общатися з ними. Вони ж до мене, ну, я думав, що будуть якось нас соберуть там общатися, а ніхто нічого. Позвонив старості Крещеновському, кажу, командир у них там був. Казав адекватно. Дзвоню Віть, кажу, треба мені зустріч з ним. Там десь назначили колокавуна. Ну, по трасі, коли їхав, це я перший раз їхав на трасу, коли вони там стали блокпост. Собираю. Хліб, пепсі-колу, фанти, конфети, там таке. Погубили вони, да, вони мішки його понакидували на бетері і погубили. Приїхав, підождав, поки приїхали. Всі підходять, їх там багато вже було. Всі цікавляться, інтересуються, інтересно. Українця побачили, ще й старосту. Коли приїхав командир, почав питати, не вірять. А я так поняв, зрозумів, що командир БТРів теж. Каже, мої не могли. Кажу, у нас камера записала, все ще світло було. Можете нас провести? Ну, так. Да. Ну, приїхали, подивились по камері. Кажу, штик-нож ваш у нас. Ну, думаю, його оставляти не можна, тому що, думаю, робшука по-любому буде в мене. То буде хуже. Можете додати? Можу. Ну, по номеру він сказав, навіть фамілію, прізвище цього. Каже, у мене таких дебілів. Половину треба, каже, ноги попрострілювати. Це так, ну, такий ДНР сказав. Дзвонить цей руський командир їхній. Сергій Іванович, добрий день. Треба пообщатися. По поводу, кажу. По поводу гуманітарки. Ну, думаю, ну, так то й так. А щось не так щось. Ну, їду я, їду. До кого вона під'їжджає, кого він показує, далі їдь. Сюди під'їжджає, ну вже поворачую, вже поняв, стоїть тігр, кулемет на мене, ззаді Урал, такий двох'ярусний. З машини показують, вийшов, ноги по ширині, на ширині плеч, руки на машину, телефон де, показує, ну телефон виключений, в цьому, кажу, у дверях. Машину обшарили, на голову балаклаву, наручники, ми ж посадили, куди позвонить, кажу. Потім позвониш і все. Куди повезли? Без поняття, якщо чесно, по всіх. Це було 29 березня. Зайдемо чи так, чи як хочете. Да? Ну, йдемо так. І це, щоб ви розуміли, тут як перша війна почалась, люди, звісно, останнє давали. Що одежу, що піщу. Оце тут було все. В закатках, картошки. Так, а для кого це все? Куди вам? Для наших воєнних збирались, так. Да. І це все приходилося пакувати, передавати. Нам ще можливість було виїхати. Ну, а потім вже ховали, та й, щоб це не досталося родом. А там була бухгалтерія раніше. Це у нас тут телефон, зв'язок. Це чиста зв'язь приїжджала. Працювали по цьому. А тут ми чаювали,
кофіювали. Ну, а зараз бачите, які тут. А що тут з дахом стало? Це вже при обстрілах розбили його, скажімо так. Так що... А ви вже якось рахували, скільки коштує, я думаю, будівлі, хоча цієї. Ні, знаєте, це не заморачуюсь, поки не кінчиться війна, навіть не хочу. У мене теж будинок розбитий. Ну, чесно, не лежить душа щось робити. Коли чуєш, там ще громихає, сусідне село бомблять. Я вважаю, це поперед батька. Ми йдемо. Хороший зал був. Планував зробити так. Негласно бенкетний зал. Новий год в зв'язку з ковідом нічого проводити не можна було. Казав, завішим двері чи ці вікна, натопимо, поставимо йолочку, будемо празднувати. Ну, але коли прийшов, тут мінометні снаряди лежали, валялись, повикидував їх. Не знаю, якщо чесно. Отак ходю. Якщо ніхто нам не поможе, то ніхто його не зробить. Куди повезли, не знаю. Привели мене. Куди привели, теж неізвісно. Оділи другу балаклаву ще, щоб взагалі нічого не бачив. Ну і посадили з наручниками. В наручниках спочатку були звичайні радянські були наручники, звичайні старі наручники, там проміжуток є. А вже коли нові оділи, взагалі не було як. І позатягували руки конкретно. Ну, щоб розуміли, просидів десь на... Посадили на стульчик такий дитячий, ну, там троє суток. Ну, але... Як вони? Спочатку посадили, потім пообщатися захотілося. Ну, пообщатися, як? Щоб, як вони, знімають балаклаву одну, силуети бачиш, за стіл посадили, три чоловіка сидить. Спочатку такі вопроси простенькі, потім почали списки афганців, списки атовців. Ну, а мене син теж атовець, розумію. Афганців, кажу, не знаю, вони всі вже пенсіонери. Кажу, атовці не всі знаю. Ну, правша, лівша, правша. Вламає ножку із стула. Ну, подбивали тут цей. Потім атовців, вспоминаєш, починаєш тих, хто пішов на війну, кого нема в селі. Ну, по-любому, кажеш. Ну, потім коліна подбивали, коли от зараз ходю з син. А ще спитали, патріот чи не патріот? Синові, мабуть, правильно вас питав. Ну, так, да, кажу, теж отримав. Дали якусь кашу чи що, ну, нож, нічого не це. Туалет повели, спросися, повели, думаю, хоч би побачили, не захотіть. Розстібні наручники не положено, ну, тобто, це, розумієте, що за туалет. Потім якось воду поставили, щось води захотілося. Ну, шукаю, не знайду. Перевідкриваю чуть-чуть, тут, знаєш, один побачив. Так вони щось смотрять на нас, то... Ліцо набили, що гарбуз, коротше. Те, що поставалося, те, що сталося. Це бібліотека у нас була. Книги вивіз я у Воронцовку, бо у нас тут все текло. Це поставалися речі, люди зносили тим для приїжджих, для хто пересели, кого ми привезли до себе. Це виставки були, бачите, оставили, нікому не треба. Та й куди? Мені нема куди дівати, куди я красоту дівати. Що є, то є. Отут у нас висіли хлопці, фотографії атовців, то я їх всі зібрав та попалив, тому що моя баня. Хоча у них списки були, коли мене били, питали, то вони вже знали це все. Тут книги були, так. Да. Да, все плачевно. Спокійно тут не проходиш. Камеру засунули, відкрив очі, куча народу. Ну, камера, щоб понімали, десь 16 квадратів, я її міряв шагами постійно. Саме більше було 19 чоловік. Тобто не всім навіть як лягти спати. Щоб розуміли, цілий день мужиків привозять мужиків. Пацанів. Це просто хватають на вулиці і все. Наколки дивляться, а ще бува нап'ються, починають бити, просто бити. Щось для
развлечение, наверное. Потом нашли они шокеры, электрошокеры. И вот, чтобы вы понимали, шокеры садили в людей. Просто батарейка сідала. Це коли це все происходит так 15 метрів до тебе, це вся камера, просто сидять усі. Ти не знаєш, що буде ще з тобою. Сидів один працівник адміністрації Каховський був, Віталік. А один був Милівський голова. Він казав: «Колега, привіт, колега. Я дивлюся, я не знаю». Та я, каже, Милівський голова. То зразу казали 15 суток, та нічого страшного. Потім вже кажуть, ви політичний. Ну, якщо чесно, вже раза два або три прощався, скажімо так, з життям. А там теж ракета розбила, ще ми там добралися. Це включимо. А ну, представте, стріляли з тої сторони, це 8 кілометрів. 8 кілометрів – це Золота. Було, стріляють із Михайловки, стріляли. І Любимовка, Крещеновка, Шевченовка. Було танк з угла, він там довго стояв. Ну тоді підбили наші, казали там його. Закопався в землю він, заїхав, і це тупо. Ну танк саме хуже, бо швидко прилітає. Тоді з тої сторони. Гра там як починає, то це, звісно, ховайся. Ну, почали копати. А тут асбестова труба, оце дійшли ми аж от того краю, аж сюди, це все розбито було. Воно вібрація, це, ну, удар. Зерною волною побило все. На сьогоднішній день ям розрито десь 5 або 6. Ну, хлопці сьогодні мої повинні там працювати, поварити. Треба, ну, запитати опять воду. Виходить, ми включаємо воду на 2 дні. Доходить вода не до всіх. Люди наточили води, виключаємо за те, що з'являються пари. Ну, тобто проявляє себе. Оце тут почав була повна яма, а там наступна повна, треба теж рити, лізти, дивитися. Ну, це все наслідки обстрілів. Наслідки обстрілів, так. Да. Оці ракети предназначались отуда. Оце. А от культури? Так, 100%. Пред'явили мені, ці як мене били, що в телефоні там. Про цих чеченців щось там у мене, якісь дані. Ну, а дані передавалися. Дуже боявся, що якщо все висвітиться, то мені зразу хана буде. Ну, Сергій Іванович, ми вас завтра відпускаємо. Коли вам краще буде? Ну, тут пристати в стоянні. Ну, дали мені бумажку, там написали без печаті, що звільнили мене. Коротше, доїхали до Золотої. Це Золота, це середнє село. Далі нас не пустили. Ну, йду додому, не йду, біжу. А потім пару днів тут побув, і нас як почали крити наш край там, що ми жінки корову підв'язували, собаку відв'язали в машину і кривий рік.